Центральна виборча комісія продовжує обробляти протоколи дільничних виборчих комісій. Вже опрацьовано 97% протоколів. Петро Порошенко набрав 55%. Юлія Тимошенко – майже 13%. Голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський заявив, що необхідності проводити другий тур голосування немає. А це означає, що Петро Порошенко переміг. Головним завданням на президентській посаді Петро Порошенко оголосив забезпечення миру на Україні. Він зазначив, що збирається найближчим часом відправитися в Донбас, щоб поговорити з тими людьми, які не беруть зброю і відкриті для переговорів. Також в Донбасі Петро Порошенко має намір представити закони, які допоможуть врегулювати ситуацію. Однак головним принциповим питанням для Петра Порошенка залишається Крим.